Доброго дня, друзі. Прокоментую ситуацію, яка викликала деякий резонанс у соціальних мережах, а саме те, що я користуюся автомобілем Chevrolet Tahoe, який був переданий компанією Chevrolet в Україну в якості допомоги. Ну, перше, я і не приховував, що їжу на цій автівці. Друге, ця автівка знаходиться на балансі Державного управління справами. Це державна структура, яка забезпечує автомобілями Офіс Президента. Третє, на цій автівці я їздив в багато регіональних поїздок і використовував її в службових цілях. Ми з командою були в багатьох регіонах, фактично проїхали всю країну і намагаємося якнайшвидше добиратися до всіх деокупованих регіонів для того, щоб там на місці координувати усю роботу. Були і в Ізюмі, і в Харкові, і в Лимані в останні тижні. Багато де були і будемо їздити надалі. Ну і висновок цієї ситуації який? Перше, я більше не буду користуватися цією автівкою. Друге, я звернувся до Державного управління справами, щоб вони якнайшвидше передали цей автомобіль в один з прифронтових регіонів, де він буде використовуватися в гуманітарних цілях. Ну і третє, який висновок я зробив, що ми та з командою багато чого робимо кожного дня, багато викликів є, але я не розповідав вам про те, що я роблю особисто, можна сказати, як я волонтерю. А робилося багато, де й робиться багато, і передаються і автомобілі, і інші необхідні речі нашим військовим. Тому від сьогодні буду це також робити. І найперше, про що хочу сповістити вас, що на цьому тижні від себе особисто передаю 3 пікапи на потреби наших військових до Збройних сил України. Тому працюємо далі і разом до перемоги.